Незалежність України відтворює загальнодержавну ідею, духовне оновлення надихає на добрі справи задля розбудови України як правової, економічно міцної, соціальної держави, наголосила у своєму виступі начальник Головного управління Державної фіскальної служби в області Лілія Куришко. Кожен з нас на своєму місці будує ту країну, в якій добре буде жити всім. Дітям, пенсіонерам, бізнесменам, державним службовцям, селянам та міським жителям. Ту країну, якою можна буде пишатися. З вітальним словом також виступив перший заступник начальника головного управління ДФС в області Іван Гілета. Він переконаний, що наполеглива праця кожного, патріотизм та згуртованість стане запорукою успішного розвитку незалежної держави. Прийміть найщиріші вітання. В цей день, 24-ту річницю незалежності України, хочу побажати вам миру, добра, злагоди, наснаги вашій нелегкій праці. Покращувати імідж нашої країни – це обов'язок кожного громадянина, зокрема працівників фіскальної служби, переконані учасники зібрання. Тому наша загальна справа та відповідальність кожного на своєму місці – покращувати імідж України в цілому, Державної фіскальної служби України, зокрема, та зміцнювати їх авторитет. Особливі вітання склали тим працівникам податкової митної служб, котрі перебувають на сході України. Дружині військового 95-ї аеромобільної бригади, котра працює в Державній фіскальній службі області, вручили ключі від службової квартири. Також під час заходу працівників фіскальної служби відзначили за сумлінне виконання службових обов'язків, високий професіоналізм та розбудову добробуту держави.